Одубаджо пробиває над воротами. Динамо виграє серію пенальтів Аріса і проходить у раунд плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. Георгій Бучан, він просто герой, він просто геній цих двох поєдинків. Динамо проходить далі, далі неважливо хто, але ось цього суперника вдалося пройти з величезними проблемами. Ось так вам за банери про Азов. Грецькі клоуни показали зараз все, що треба грецьким вболівальникам. Футболісти Динамо там пішли щось розповідати. Гравці Аріса, до побачення. До побачення, Аріс.